цьому випуску новин. В Іванівському районі ліквідують відділ Держгеокадастру. Працівники поліції закликають підприємців і мешканців району бути обачними з підозрілими особистостями. На Іванівщині залишилась незмінною вартість проїзду в громадському транспорті. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання стартує в нашому районі. Ліквідують відділ Держгеокадастру в Іванівському районі. Такі зміни відбудуться відповідно до постанови номер 581, згідно якої територіальні органи Держгеокадастру і Держземагентства будуть ліквідовані з їх подальшою реорганізацією в структурні підрозділи головних управлінь в областях. Загалом районні органи Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру і Державного агентства земельних ресурсів ліквідуються як юридичні особи публічного права. Однак у керівництва районного відділу Держгеокадастру висвітлення даного питання викликало негативне відношення. Відділ повністю ліквідовується чи залишається? Я вас попросив, давайте во вторник или в понедельник займемся этим вопросом. Выйдет на следующий. А чому ви вирішуєте за нас, допустим, коли буде виходити випуск наш? Люди мають знати. Слушайте, виключите, во-первых, камеру. А чому ви знову ж таки? Виключите камеру. Ні. Я вас попросив по-людськи, що я... Ми теж просимо по-людськи. Дайте нам коментар, чи ліквідовується, чи закривається, чи не закривається. Ще не закритий. Ну, дайте нам коментар з того. Не будемо заходити. Чому? У вас державна ж структура, я вибачаюся. Загалом отримати коментарі від працівників даної установи нам все ж вдалося. Що? Приходить ліквідація відділу. На сьогодні існує два відділи. Відділ Держгеокадастру в обласному управлінні і відділ в Іванівському районі. Тобто два чоловіка, як реєстратор, як начальник, і що поки здесь, а всі остальні спеціалісти вже переведені в іншу структуру. Так як я один реєстратор, ну, как бы я не можу сразу туди перейти, тому що здесь ще поки я веду прийом, здесь у мене програма, і как бы вот так. Ми будемо знаходитись тут, просто ми будемо називатися відділом в головному управлінні. Як запевняє уряд, ця модель реформування дозволить забезпечити більш ефективний контроль за кадровою, юридичною та бухгалтерською службою шляхом централізації таких посад на рівні головних управлінь Держгеокадастру в областях. З іншого боку, за рахунок вивільнення штатних одиниць буде збільшено кадровий ресурс для надання адміністративних послуг, зокрема державних кадастрових реєстраторів, фахівців з ринку та оцінки земель в сфері землеустрою та охорони земель, що дозволить поліпшити рівень сервісу для громадян. В свою чергу, мешканців Іванівщини насторожує і дещо обурює дана ситуація з організаціями в районі. Я вважаю, що це неправильно, звісно. Неправильно, так. Да. Що ж? Це що виходить, що район розпадається, вже району як такого не буде, якщо він треба якусь бумажку, куди вже куди треба їхати. І я так чула, що вроді би пенсійне роздільно де уходити, да? Налогова на обрізок, і що то туди, то туди. Якщо вже їдеш хоч в одну точку, і всі бумаги можна взяти, а це що? Осталась одна деревня и все. Так, ну что? Что, там как бы не ликвидация, там реструктуризация, или как она называется, что-то такое. До обачності і небайдужості закликають працівники поліції. Особливу увагу підприємців і мешканців району правоохоронці звертають на підозрілих особистостей і сумнівні транспортні засоби. Зі слів працівників районного відділу поліції, вчасне реагування відіграє немалу роль у розкритті злочинів. За останній квартал 2016 року та за перший квартал поточного року слідчим відділом Іванівського відділення поліції було зареєстровано близько 10 кримінальних проваджень за фактами крадіжок з магазинів, які були розташовані на території Іванівського району.
Дані правопорушення попередньо були кваліфіковані за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, що є тяжкими злочинами. В зв'язку з цим ми закликаємо приватних підприємців та громадськість бути обачними, звертати увагу на підозрілих особистостей та транспортні засоби, на яких вони пересуваються. Також правоохоронці акцентують увагу мешканців району на тому, що в разі виявлення підозрілих осіб необхідно звертатися за безкоштовним телефоном спецлінії 102. Не змінилась вартість проїзду в громадському транспорті на Іванівщині. І це незважаючи на стрімкі зростання цін і підвищення мінімальної заробітної плати. Проте ще з 1 січня по всій Україні почало відбуватись збільшення вартості проїзду, що обумовлено здорожчанням палива і збільшенням оплати праці робітників. В свою чергу, мешканці Іванівщини запевняють, що і для нашого району зростання цін на громадські перевезення неминуче. Ну, все толкується. Мінімальні заробітні плати, мінімалку повисили, і все повишають. Бензин же піднявся. Ну, що? А так взагалі не буде рентабельно, не буду їздити. Це нормально, це, якщо не сильно багато, то чого мені? Просто в розумних пределах. Наразі працівники районних виконавчих органів влади запевняють, що офіційних змін в вартості проїзди в громадському транспорті не було. А відтак актуальні ще ті суми, що існували до нового року. Однак консультацію з цього приводу мешканці завжди можуть отримати в відділі економіки, інвестицій та агропромислового комплексу райадміністрації або за телефоном 311-49. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочалась на Іванівщині. А саме, починаючи з 6 лютого і до 17 березня, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна оформити реєстраційну картку. Також на даному сайті вказано, які необхідні документи. Зокрема, в розділі «Процедура реєстрації». Одинадцятикласники мають відносити документи до школи, у якій навчаються. Іншим же необхідно відправити їх до регіональних центрів оцінювання знань і зробити це бажано рекомендованим листом. Відповідно, від цього центру поштою надійде реєстраційне повідомлення учасника ЗНО. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів мають змогу зареєструватися або самостійно, або звернутися до відповідального за формування комплектів реєстраційних документів. Такі відповідальні є у всіх навчальних закладах 1-3 ступеня в нашому районі. Також ці всі реєстраційні документи навчальний заклад буде відправляти одним пакетом в регіональний центр оцінювання якості освіти. В цьому році випускники, заповнюючи реєстраційну картку, мають вказати назви навчальних предметів, із яких їм буде зараховано результати незалежного оцінювання, як оцінки за державну підсумкову атестацію. Обов'язковим залишається предмет «Українська мова». Другим обов'язковим предметом учасник може обрати або математику, або історію України. Третій – із запропонованого переліку предметів, з яких буде проводитися тестування. Для зарахування оцінок державної підсумкової атестації можна обрати й математику, й історію України та пройти ЗНО з цих предметів. А вибір залежить лише від учасника та його планів щодо подальшого навчання. В цьому році, як і в минулому, визначено, що основними є один предмет – це українська мова, який буде зараховуватися як ДПА, а також історія України або математика. Останні предмети діти вибирають на свій розсуд, керуючись тим, в який заклад, вищий навчальний заклад, вони будуть вступати. Діти вже готуються. І ми хочемо побажати їм успіхів, і все, що стосується допомоги при реєстрації, ми будемо її повністю надавати. Ще декілька років тому нам здавалося, що ЗНО далеко, але сьогодні зрозумів, що ЗНО близько і воно приближається.
Звісно, це дуже важливий крок у житті. Потрібно готуватися, старанно готуватися, багато матеріалу. Путі розширилися, з закладів дуже багато. Будемо вирішувати, де поступати. Саме ж незалежне оцінювання розпочнеться 23 травня і триватиме до 16 червня. Додаткову сесію ЗНО проведуть з 3 по 12 липня.